Відділення центру з надання адміністративних послуг на проспекті Богоявленському 1. У нас запис тільки онлайн. Люди вже звикли в цілому. Якщо спочатку приходили щось питали, то зараз вже всі знають. Якщо в людини виникає якась проблема з записом, тобто в нього не виходить покроково, ми допомагаємо. Тобто людина вже сюди прийшла, ми його не відправляємо просто так на вулицю. Допомагаємо записатися на вільний час. Такі заходи дозволяють зменшити кількість контактів між клієнтами та працівниками центру. Після пом'якшення поновили надання 3 топ-послуг. Це стосується ще послуг МВС щодо габаритних грузів там, і так далі, супроводження, оце все. Це також дозволяє допомагати державі виконувати її функції. І зараз, коли, наприклад, ми закупаємо ШВЛ і так далі, тобто всі ці паспорта реєструються через ЦНАП, тому цю послугу ми також додали. І ще одна послуга спільно з Міграційною службою України – це оформлення ID-картки. Тому що життя не стає на місці, люди змінюють прізвища, досягають 14-річного віку. І навіть для того, щоб задекларуватись до сімейного лікаря, необхідно мати ID-паспорт. Також поновили видачу довідки щодо проживаючих за адресою. Сьогодні на оформлення ID-картки клієнтів не було. Проте скористатись іншими послугами люди прийшли. Зареєструвалися на електронній черзі. В назначений дату час з'явилися приміщення, без затримки зразу підійшли до оператора і дуже швидко нам оказали послуги, зняття з реєстрації, місця проживання, знялися з реєстрації, на місці оплатили, дуже швидко, коректно, швидко. Вважаю, що це значне покращення, якщо можна порівняти, то раніше, коли були черги величезні, можна було і цілий день потратити, а так на протязі 30 хвилин, 20 хвилин виконали всі свої, те, що нам треба було. Всі клієнти з засобами індивідуального захисту. Без них обслуговувати не будуть. Зараз в центрах надається трохи більше 10 адмінпослуг. В нормальному післякарантинному режимі їх буде понад 160, як і було до обмежувальних заходів. В середньому під час карантину в центрі роблять 40 операцій за день. Зареєструватись в онлайн-черзі можна на сайті міської ради. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.